Моє вітання в студії є Олександра Летинська. 21 квітня в народі називають зустрічю сонця з місяцем. Суха та ясна погода цієї доби обіцяє погоже літо. Відповідно, дощове та холоднечу й опади влітку. І, власне, про перспективи здійснення прикмети цьогоріч пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями за відсутності дощів день принесе західній частині. Термометри уночі зафіксують мінус 1, а в денний час – плюс 7-8. Температурні показники на півночі коливатимуться від 2 морозу до 0 в нічну пору та 7-8 тепла має бути в день. У регіоні малохмарно і теж збережеться суха погода. На сході мінлива хмарність цієї доби відзначиться мокрим снігом та дощами, переважно невеликої інтенсивності. Температурний мінімум цієї ночі очікується в межах мінус 3 градусів. Протягом дня ртутні стовпчики фіксуватимуть до плюс 3. Термометри в південних областях покажуть цієї доби від 3 до 8 вище нуля. Тут так само мінливо, хмарно. Пройдуть опади з невеликою та помірною інтенсивністю. Помірні дощі пройдуть у Криму, над півостровом пануватиме теж мінлива хмарність. Температура повітря цієї ночі в межах 5-7 тепла, у день стовпчики термометрів зупиняться біля 10-градусної позначки. Мінус 2 вночі та плюс 2-5 у денний час фіксуватимуть термометри в центральних регіонах. Погода мінливо-хмарна, прогнозуються помірні опади у вигляді дощів, а місцями й мокрого снігу. 21 квітня 95 років тому на Київщині народився Ісар Куперман – один з видатних шашкістів 20-го століття. Уже в 18 юнак отримав звання майстра спорту, а в 23 переміг на чемпіонаті Радянського Союзу з російських шашок. Після того, як в СРСР з'явилися змагання з цього виду спорту на міжнародній стоклітинковій дошці, він вивчав відповідну літературу, аби підкоряти нові вершини. Відтак, 7 разів ставав чемпіоном світу з міжнародних шашок. У 1950-х роках Куперман жив у Києві, спочатку в комуналці на Андріївському узвозі 13, а потім завдяки щасливому випадку отримав власну простору квартиру в центрі. Трапилось це тому, що Ісара Йосиповича збирався відвідати нідерландський колега, тож радянська влада, аби не осоромитися, поспішила видати Куперманові власне житло, причому влаштувала його переїзд усього за одну ніч. У 1978 році Ісар Куперман емігрував до Ізраїлю, а звідти до США, де тривалий час брав участь у турнірах із шашок. А далі про погоду. Тож, у Києві та області синоптики завбачають слабку хмарність, опадів не очікується. Уночі на термометрах близько нуля, а в денний час ртутні стовпчики зростуть в середньому до 8-градусної позначки. Вітер північно-східний – 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!